Доброго ранку! В ефірі Суспільного новини у студії Ілля Контішев. У ботанічному саду Інституту зрошувального землеробства, що у передмісті Херсона, з'явилась нова екзотична рослина – банан. Це подарунок від науково-виробничого підприємства, яке працює на Херсонщині. Молоді саджанці, говорить провідна наукова співробітниця Інституту Галина Базалій, прекрасно впишуться в ландшафтний дизайн саду. Колекція рослин цього ботанічного саду поповнилася трьома саджанцями бананів. В нашому зимовому саду вона буде, вона приживеться і буде плодоносить, тому що ми тут створили такі умови, як от близькі до тих, які вони на своїй батьківщині. Рослина відноситься до таких от рослин тропічних, тому якраз в зимовому саду їй якраз і місце. Подарував саджанці колектив підприємства «П'ятий елемент», яке спеціалізується на мікродобривах. Перевезені вони були з Індії, розказав завідувач лабораторії науково-виробничого підприємства Володимир Книж. Наші банани з'явилися ще в минулому році, рослини в теплиці. Ми з ними проводили досліди, визначили кращі варіанти. Після цього ми вирішили передати їх Інституту зрошувального землеробства. Нині рослини, розказує Галина Базалій, готуються до пересадки. Осінь – кращий період для того, щоб висадки. Подивимося, як воно буде. Можливо, залишимо банани зараз. Це все ми зараз, звичайно, ми перш за все проконсультуємося з спеціалістами ботанічних садів. Екзотичні рослини у цьому ботанічному саду з'явилися рік тому, розказує Галина Базалій. Спочатку посадили інжир, потім цитрусові, фініки та оливу. І вже, продовжує жінка, встигли зібрати врожай. Ця рослина у нас вже прижилася, на ній були оливи, ми вже збирали, зібрали були. Були в нас отут, от у вас ви бачите мандарин, це той такий, який в нас росте. І є у нас червоний апельсин, бачите? Цей апельсин червоний, він також плодоносячий в нас був, він зацвітав, отам ці квіточки в нього є. Тут інжир один є, другий інжир. Ольга Ляшенка, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. У рамках бібліотечного проєкту «Книгомандри» в Голій пристані відбудеться зустріч із письменником. Детальніше про це розповіла координаторка проєкту Наталія Дмитрієнко. Наступна зустріч в рамках проєкту «Книгомандра» вже відбувається. Вчора до нас завітав київський молодий письменник Павло Дерев'янко. Він відвідав Іванівський район, де зустрівся з учнями ліцею та місцевими мешканцями. Зустріч пройшла в дуже теплих відносинах. Багато було запитань, було дуже цікаво. Він працює вже в історично-містичному. Тому в молоді було дуже багато запитань. Сьогодні автор відвідує Голову пристань та відбудеться ще одна зустріч у Херсонській бібліотеці імені Бориса Лавриньова. Що ж, наразі у мене все. Більше новин вже менше, ніж за півгодини. Тоді побачимося. А ранок на ЮА Херсон триває.